Десятки культурных проектов и масштабное развитие украинского кино – такие результаты принесла поддержка правительством отечественной киноиндустрии. В этом году Госкино запустило в производство 85 фильмов. Одним из самых масштабных проектов за последние 40 лет станет экранизация романа Ивана Франко «Захар Беркут». В прокат кинолента выйдет в 2019 году. На съемочной площадке побывал премьер-министр Владимир Гройсман. Глава правительства поблагодарил режиссеров за работу и заявил, что доволен результатами госпрограмы. Та підтримка, яку ми розпочали робити декілька років назад, вона дає вже сьогодні абсолютно чіткий результат. Ми знімаємо прекрасне кіно. Це кіно має дуже високі рейтинги. Це кіно, яке залучає там десятки, сотні, мільйони українських громадян для того, щоб переглядати. І це, я вважаю, що ще один напрямок, який ми можемо розвивати, тим більше, що міжнародні партнери охоче беруть у цьому участь. І це треба тільки подякувати всім представникам кіноіндустрії за те, що вони насправді почали серйозно розвиватися, а з нашого боку вони мають фінансову підтримку.